Шостий поверх 3-го апеляційного адміністративного суду в Дніпрі. Тут продовжується засідання по справі між міськрадою та промисловим гігантом «Арселормітал Кривий Ріг». Представники підприємства наполягають на тому, що ставки на землю підвищили незаконно. Вони розуміють помилковість відповіді територіального відділення антимонопольного комітету про те, що таке рішення не підлягає погодженню, що територіальне відділення помилилося. Проте, не маючи можливість повторно звернутися, знову ж таки, вказати на те, що таке рішення впливає на конкуренцію і попросити його все ж таки розглянути, вони використовують фактично лист антимонопольного комітету для того, якраз, щоб уникнути такого погодження. Через це сторона «Арселормітал Кривий Ріг» наполягає на необхідності додаткового вивчення всієї документації листування міськради із антимонопольним комітетом. Питання, хто начебто припустився помилки, вторинне. Для нас ключовим питанням не є, який з органів був винен, а саме, чи були дотримані вимоги статті 20 закону про антимонопольний комітет України, вже з чиєї вини, з якого органа відбулось порушення, для справи немає значення. І в своїх листах, відповідаючи на питання, чи потрібно погоджувати антимонопольний комітет України, центральне відділення, чітко, безальтернативно сказали про те, що так, який проєкт підлягав погодженню згідно з статтею 20 закону про антимонопольний комітет. Представники Криворізької міськради заявили, що діяли чітко в правовому полі. І тоді жодних зауважень в антимонопольному комітеті не було. Направлялося саме з урахування вимог статті 20 про антимонопольний комітет. Проєкт рішення направлявся з усіма додатками. Ніяких окремих зауважень не було, чітко визначена стаття. Вислухавши уважні доповіді обох сторін процесу, колегія суддів постановила на деякий час призупинити розгляд справи. Тепер задля прискіпливого дослідження додатково затребували кореспонденцію, яку міська рада надсилала територіальному відділу антимонопольного комітету. Вважаю за необхідне перевірити зазначену інформацію. В зв'язку з чим знову суд зупиняє провадження подання справи, робить ухвалою суду, витребовує вхідну кореспонденцію, яка була надіслана міською радою, копію кореспонденції, яка була надіслана міською радою, на адресу територіального відділення антимонопольного комітету у 2018 році за спірним рішенням. В Криворізькій міськраді вважають, розгляд справи умисно затягують представники металургійного гіганту. І рішення давно вже можна було прийняти. Проте будуть слідувати букві закону. Ще суд має запросити якісь дані, але не мій погляд. Його вже давно пора завершити. І завершення однозначне. «Арселормітал Кривий Ріг» вже чіпляється за такі речі, які не мають ніякого відношення до цієї справи. Ну, суд є суд, ми повинні пройти цю процедуру, довести свою правоту. А в тому, що ми праві, міська рада права, я не сумніваюся ні одної, ні жодної секунди. Дату наступного засідання у цій справі мають визначити до кінця поточного тижня. Втім, це далеко не перший судовий позов, де фігурантом є «Арселормітал Кривий Ріг». Восени 16-го обласна прокуратура виграла апеляцію металургійного гіганту. Тоді «Арселор» мав сплатити штраф у розмірі 72 мільйонів гривень за забруднення навколишнього середовища. Олександр Фефілатів, Микита Бондаренко, Дніпро, Перший міський.